Я вже почала говорити про те, що сьогодні просто якийсь день неочікуваних повідомлень, подарунків, допомоги від наших партнерів. Розпочалося все з того, що президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Литви і Польщі у нашому українському Львові. Ну і я от подивилася якраз відео, як президента Польщі зустрічали у Львові. Ви пам'ятаєте, як президента Зеленського зустрічали у Сполучених Штатах? Так от, ми теж вміємо дякувати. Скажіть мені, ви можете собі уявити таку історію на болотах десь там? Ну, щоб отак от три президенти вийшли і були з народом, і тиснули руки, дякували, обіймалися. Ну, я не знаю, такого, в принципі, я думаю, Путін навіть у самому страшному сні не може собі уявити. А за що ми дякуємо президенту Польщі? А за його рішення, не його лише, а колективне рішення, тим не менше він про нього оголосив, надати Україні танки. Нарешті леопарди будуть в Україні. Звісно, ми не знаємо про терміни, звісно, ми не знаємо, коли то все відбуватиметься, але, тим не менше, рішення про надання Україні танків є. Прийнято воно у межах міжнародної коаліції. Я так розумію, разом з Литвою ми прекрасно розуміємо, що без дозволу Німеччини або без согласия Німеччини то все не могло відбутися. Ну і от Польща вже каже про те, що вони готові ділитися з нами танками, а Німеччина ще й досі, знаєте, з того приводу мовчить. Тому що ми, як ви пам'ятаєте, я не знаю, скільки вже півроку, що Німеччина, здається, у Німеччини питаємо, коли будуть ці танки, ну коли ви нам їх надасте, ну нарешті, ну будь ласка, ну давайте, Вже досить їх тримати в себе, вони вам зараз взагалі не потрібні, вони просто стоять. Нам вони дуже потрібні на наших українських фронтах, тому що нам треба повертати наші українські землі. Чужого не треба нам, нам своє дайте повернути. Ну і от в цей самий момент, значить, в Німеччині вирішили, що, слухайте, ну добре, всі прекрасно розуміють, що леопарди будуть в Україні. Рано чи пізно. Давайте вже просто візьмемо військових і навчимо їх користуватися на випадок, ну якщо раптом там в найближчий час леопарди опиняться на території України. Ми про це говорили, зокрема, і з Сергієм Притулою, який теж цю ідею просував в Німеччині і казав, що ну ми ж всі прекрасно розуміємо, що ви таки дасте ці танки. Ну вже навчіть наших військових, щоб вони точно знали, як ними користуватися, щоб ми потім не втрачали цей дорогоцінний час. Так само, як зараз із системами Patriot. Сподівалися, що ви нам дасте. Ви їх нам дали. Але якби ми навчилися ними користуватися 2-3 місяці тому, то вони б уже стояли на території України. А так ми маємо витратити на це 2-3 місяці. Там собі в Європі бачать, що півроку на це піде. Ми кажемо 2-3 місяці, і вже потім ми можемо цю систему привозити до України. Ну і в цей самий момент Литва каже, що передасть нам ще системи ППО і зенітні установки. Про це заявив вже президент Литви Гітанас Наусєда. Наразі немає подробиць, які саме системи протиповітряної оборони і які саме, що тут за зенітні установки, також нам поки невідомо. Але давайте все, нам то все потрібно і ми точно знаємо, де його використати. Скільки ще чекати на леопарди від Швеції? Також там є відповідь прем'єра, каже, слухайте, ну от... Точно зараз не можу сказати, каже, але впродовж кількох тижнів буде вам результат. Скажемо, коли надамо. Канада сказала, що купує нам зенітно-ракетні комплекси «Насамс».
Дякую Канаді. Канада купує їх у Сполучених Штатах, потім буде передавати до України. У Пентагоні ще раз підтвердили, що США теж надаватимуть військову допомогу Україні далі. І чекаємо на бойові машини піхоти Бредлі, які також приїдуть до нас, до України. Ну і, до речі, там кажуть, нібито Німеччина образилася на Францію, що та повідомила про надання легких танків MX-10 до неї. Ну, нібито саме Німеччина мала розпочати надання цієї допомоги. Ну, тобто Німеччина мала дати цей старт і махнути рукою, і сказала, ах, добре, будуть вам танки. Але поки Німеччина тягнула оцю паузу, союзники не дочекалися і почали діяти на випередження. От через те, що Франція оголосила про перший крок і про те, що саме вони надають нам перші танки, хоч і легкі танки, але тим не менше. То Німеччина нібито зараз трошечки надула через це щоки і сказала, ну як ви так могли, тому що ми хотіли, а ви перед нами влізли, не робіть так більше.